Наприкінці 80-х, початку 90-х років ідея незалежності витала у повітрі, але говорити про це відкрито було не можна, тому самостійність просували підпільно або через різні мистецькі заходи. Так у Запоріжжі у 91-му відбувся фестиваль «Червона рута», куди з'їхалися люди з усієї України. Привезли сюди і синьо-жовті прапори із Західної України. Це була певна демонстрація єдності та надії на швидкі зміни. Та такі ж стяги ще раніше можна було побачити у вікнах гуртожитку університету, згадує історик Володимир Лінніков. В межах дозволеного говорили українською і викладачі, а після проголошення незалежності вже почався офіційний перехід на державну мову. Вже проголошено акт незалежності, але ще нема 1 грудня і ще нема розвалу Радянського Союзу. В університеті ректор видає наказ: всім викладачам треба пройти співбесіду і сказати, показати, як ви говорите українською мовою. Якщо ваша мова була гарною, прийнятною, нормальною, такий викладач, він звільнявся від курсів українською мовою. Насправді, з того часу залишилось не так вже й багато фото чи відеоматеріалів, артефактів ще менше. У колекції обласного краєзнавчого музею лише 2 прапори. Цей був закріплений над будівлею Запорізької облради 27 вересня 91-го року. Саме в цей час там відбувалася сесія, а інший привезли до Запоріжжя ще у січні 90-го року галичани з вертепом і подарували місцевим активістам. Саме цей прапор подарували запорізьким активістам, громадським активістам, учасникам товариства «Просвіта». І цей прапор потім у 91-му році був присутній на музичному фестивалі, який проходив у Запоріжжі, «Червона рута», 91-й рік. Потім із цим прапором наш запорізький активіст Костянтин Лямцев був у складі делегації, запорізької делегації у Києві під час проголошення незалежності України. Сучасну Україну вважають правонаступницею Української Народної Республіки. Після її поразки у 1921 році керівники держави виїхали за кордон і далі у вигнанні передавали владу згідно з повноваженнями. Брали участь у міжнародних конференціях, встигли оголосити війну гітлерівській Германії та навіть покомандувати частково УПА. Окрім цього, займалися різною, здебільшого культурною чи просвітницькою діяльністю. Уряд без держави офіційно передав владу першому президенту України, 6-му, якщо рахувати від часів УНР, на першу річницю незалежності. 24 серпня 1992 року останній президент УНР в екзилі Микола Плав'юк, він урочисто в Києві першому президенту Кравчуку передав клейноди, передав владу, і таким чином можна казати про тяглість української держави, от власне від Української Народної Республіки і до сучасної України. Цьогоріч День Незалежності має для всіх українців особливе значення. Триває війна, і нація продовжує гартуватися і вражати світ своєю незламністю. Від масових заходів з нагоди головного державного свята в цьому році задля збереження життя і здоров'я довелося відмовитися. Як слід, будемо святкувати вже після перемоги. Артур Туркін, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.